У будинку на вулиці Театральній відновлять історичні сходи. Займатимуться цим німецькі та українські реставратори. Крістоф, експерт з Німеччини, показує, що тут замінити потрібно не лише східці, а й усю дерев'яну фурнітуру та електричну проводку. Тут є дуже багато кроків, які потрібно зробити. Деякі частини можна реставрувати, деякі частини потрібно демонтувати і встановити нові. Багато декоративних елементів зникли, перила понищені, немає декоративного стовпця. Також вхідні металеві двері замінять на дерев'яні, відтворені за історичним зразком. Цей будинок – один із 10, мешканці яких подали заявки на реставрацію. Із них обрали 3 кам'яниці, де сходи були в найгіршому стані. Ці сходові клітки вже мають свої роки. По-друге, це є така частина будинку, яка найбільше використовується всіма мешканцями. По-третє, вона довший час була не захищена, бо дуже часто нема встановлених кодових замків, двері відкриті настіж. І там заходили навіть такі мисливці за кольоровими металами, котрі дуже часто звідти просто забирали елементи огорожі. Робити ремонт на Театральній та ще у 2 будинках будуть за кошти німецького товариства міжнародної співпраці ГІС та міської ради. Долучитись фінансово мусять і самі мешканці. Їм пропонують заплатити по 500 гривень.